це традиція вже отак от кожного ранку, коли служиться, прихожу, чи кожного вечора, коли вечірня, прихожу і запалюю свічечки отак. Олег Шліхта служить у храмі Іверської ікони Божої Матері. Розповідає, церкву освятили у 2014-му. З того часу він її настоятель. Майже 6 років храм належав до Української православної церкви, але після отримання Томосу священник разом із громадою вирішили залишити Московський патріархат. Молоді багато. Відповідно, що молодь у нас сама, якби вони сьогодні за нас скоріше доходить до того всього. Вони розуміли, що треба щось міняти, тому що ну ту позицію, яка зайняла московська УПЦМП ось в Україні, стосовно самої України, стосовно самої держави. Ну з цим треба було якось з цим треба було рвати. Тому що або хай би вони міняли свою позицію, можливо, воно так все і залишилося. Ось але позиція була явно ворожа стосовно України самої. Перше, що змінили після виходу з Московського патріархату – мову богослужіння, пригадує священник, каже, раніше літургію проводив лише старослов'янською. Колись мене, ну, мені не подобалося, чесно, коли сам не подобалася українська мова, як була службова, поки сам не почав служити на українській мові. Вона настільки класна, повірте, настільки доступна, і я на деякі молити я почав зовсім по-іншому розуміти, чесно вам кажу. Я їх і раніше розумів, але по-іншому розуміти почав. Одразу перейти на українську у богослужінні було важко, розповідає настоятель, тому робив це поступово. Ну це просто питання часу, помаленьку я сам, щоб трошки якось акліматизуватися, значить, послужив от Віловиці у монастирі трошки, це теж мені також допомогло. І зараз, слава Богу, на українській мові. Всередині церкви ж не змінювали нічого. На стінах тут і досі є молитви старослов'янською, зберігаються й ікони, які храму подарували священники Московського патріархату. Ікона не втрачає своєї святості. Ну, можливо, я думаю, що хтось би так і сказав, що от вона вже не така свята, бо вона в розкольників. Можливо, хтось так, ну, напевно, хтось так говорить, та ладно, там все ж благодаті в ній немає. Там. Ну, це смішно. Олег Шліхта пригадує, коли приєднався до Православної церкви України, багато знайомих відвернулись, підтримали дружина і духівник. Просто всі відвернулися і все. В одну хвильку. Тобто просто відвернулися. Перестали вітатися. Значить, там почали не замічати мене. Ну, це зразу так ображало взагалі. А потім ну, не вітаються, зі мною інші люди вітаються за то. Зато сьогодні я можу йти спокійно дивитися людям в очі. Незважаючи на усі труднощі, з якими довелося зіткнутися під час виходу з Московського патріархату, про своє рішення, каже Олег Шліхта, не шкодує. Ні, особливо зараз ні. 100 раз ні. Я не відчуваю крові на своїх руках. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.